Ви запитали у нас, що значить наїв закликає людей півночі евакуюватися. Невже на Україну знову готується знову нова велика атака з півночі саме? Ні, наїв має на увазі, я вам пояснюю. Він каже, що мешканці прикордонних районів з Російською Федерацією, Чернігівщині, Київщині і Сумщині, вони фактично знаходяться в зоні бойових дій, тому що Російська Федерація систематично і регулярно обстрілює з артилерії і з танків прикордонних до себе території. Цивільним не місце на лінії зіткнення, де ведуться бойові дії, тому що ворог намагається уразити наших військовослужбовців та цивільних громадян. Кожному цивільному необхідно прислухатись до порад військових адміністрацій, які здійснюють щоденну евакуацію їх з лінії зіткнення. Для того, щоб військовослужбовцям вести повноцінний вогонь та нищити ворога, треба, щоб вони не зашкоджували цивільним громадянам.